Що я думаю, шановні, що екіпаж російського військового катера «Івановець» в останні секунди свого існування, можливо, встиг зрозуміти, що щось пішло не так. Что-то пошло не по сценарию, и мы так не договаривались. Украинцы имеют право на позитивный сценарий, и, справді, конец, зокрема, катера «Івановець», це така, уявимо собі, уявимо, вмикаємо уяву, це важливо. Картина олією в стилі Айвазовського. Та полум'я, океан, горить катер «Івановець». Але я думаю про інше, наскільки точний удар треба було здійснити. Не крейсер «Москва», та це правда, але теж приємно. Як і удари по російській авіабазі у Бельбеку. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Скажіть, а цей катер «Івановець», він не такий вже й маленький об'єкт? Надійшла інформація, що там могло бути 40 членів екіпажу і навіть ракети, так? Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це серйозна втрата для Чорноморського флоту Російської Федерації? Ну, це дуже серйозна втрата. І я хочу сказати, що кожна втрата, яку вони несуть, вони там зменшуються і зменшуються. Я не знаю, раніше казали, що Чорноморський флот вже повинно... Треба називати Чорноморською флотілією, а зараз я навіть не знаю, чи можна там флотілію називати, чи то якісь там групка кораблів, чи щось такое. Таке. Ну, це серйозна втрата. Тим більше, це ж ще психологічний вплив, не треба забувати, який він там буває. Якщо в тебе вночі тебе б'ють по Більбеку, там взагалі там не тільки Більбек, там був Джанкой. Слухайте, дуже гарно прозвучало. Тебе б'ють по Більбеку. Це треба запам'ятати. Да, саме так. Так от було, аж там почалося, там Джанкой був Євпаторія, Сакі, Більбек, Феодосія. Ну і потім вже вранці, коли там вони там зарізували свої рани і там один одному казали, ну нецензурно вони, мабуть, казали, ми не будемо цього повторювати в ефірі, то в цей час оці Івановець і почав йти на дно там на зустріч за 50-м і крейсером «Москвою». Боже, скільки вже металу на дні Азовського і Чорного морів, так? Ударить по Бельбеку. А ось цей удар, наскільки він є відчутним для окупантів в окупованому Криму? Ну, я вважаю, що сьогоднішня нічна атака, вона така дуже потужна і серйозна. Тому що, якщо пам'ятаємо, там буквально пару днів тому так непомітне було повідомлення, що там радіолокаційна станція була знищена на півночі Криму. І досить недалеко від нашої лінії зіткнення. Так, що ми змогли дістати туди. Так в цю дірочку потім Storm Shadow, безпілотники пішли працювати. І ну, і росіяни казали, там від 17, я там чув повідомлення, до 24 ракет Storm Shadow. Ну, це як 200 хаймерсів вони збили, щось таке. Але 5 однозначно залетіло, і однозначно там на то наробило великої для росіян шкоди і користі для нас. І це і радіотехнічні системи там вражені, і системи РЕБу і БЕПу, і там же біля Більбеку, це ж головна авіаційна, дуже серйозна авіаційно-логістична база кримська. Там дуже така довга злітно-посадкова смуга, там 3-500 кілометри. Вона може приймати важкі літаки, вона приймає там все, що можна приймати, вона там приймає. І «Руслани», і Іл-76 там навантажений під саму зав'язку. Вона все це здатна приймати. І все, що можна було там, таке, те, що дуже заважало нам, воно там було, мабуть, дуже серйозно ушкоджено. Ми ще не маємо там офіційних повідомлень, там конкретний перелік, але судячи там з фотографій, які там є супутникові, куди влучила ці ракети, то це, ну, самий центр
не треба бити по всьому аеродрому, треба бити по конкретним точкам, по конкретним узлам. Там ремонтна база, там точно стояли літаки. Там радіотехнічна система стоїть, яка обслуговує цей аеропорт. Ну, це серйозно, це дуже-дуже гарно. І я знаю, що ви ведете такий бойовий рахунок, так, стосовно ударів по російським військовим об'єктам і по елементам інфраструктури. І це ж приємно. Це ж приємно, це приємно і це корисно, я вас розумію абсолютно, так? А ми можемо зробити такий невеличкий зріз в ефірі, щоб розуміти, щоб наші слухачі розуміли, як все це відчувають, власне, в Кремлі, в Російській Федерації? Ну, зараз таке питання не зовсім просте. У нас є така так звана лінія зіткнення, і це нібито такий один фронт, да, дуже серйозний, там бойові зіткнення, там кров, там поранення, ну, там страхіття. А є ще один фронт, який ми давно хотіли відкрити, і зараз ми його відкрили. І я тут бачу кілька напрямків і бачу системну роботу наших сил і розвідки, і спецслужб інших, і можна вже казати, що якісь є результати від роботи оборонпрому, ну, хочеться сподіватися. Так от, якщо ці напрямки взяти, то що ми бачимо останнім часом? Що йдуть такі дуже конкретні удари по всьому нафтовому комплексу, не тільки нафтопереробці, а всьому нафтовому комплексу. Дуже серйозні удари по підприємствам, до яких ми постійно дотягуємося і так налаштовані дуже серйозно. І це постійне напруження того, що стосується інфраструктури. Ну і те, що ми вже зачепили зараз, це атаки по Криму. Те, що стосується, ну, скажімо, там по нафтянці, да? Росія, ну, те, що я зараз скажу, це точність там 15-20%, тому що там складні коефіцієнти перерахування, не будемо в ці технічні подробиці вдаватися. А давайте по таким ключовим об'єктам. Так, крупно, так, по крупняку будемо бити. Значить, взагалі, Росія добуває десь 530 мільйонів тонн нафти на рік. Десь 200-210 їх внутрішнє споживання. Десь 320 йде на експорт, з них 90% – це Китай та Індія. І в імпорті Китаю і Індії Росія займає по цим нафтопродуктам десь по третині, тому що треба диверсифікувати всі свої ризики. Далі, 170 мільйонів тонн з цих 220-230, що йдуть на Китай, на Індію, вони йдуть через Червоне море. Тобто там десь 170 мільйонів тонн вони намагаються через Червоне море там провозити. І те, що там коїться, ми розуміємо, що там не дуже сладко. А хусити там по ним не стріляють, ні? Пропускають? І хусити там стріляють в тому числі по російським танкам. Верніше так, вони стріляють по танкерам, вони ж не знають, яка там нафта. Там же вони не бачать з берега, яка там нафта. Вони спочатку б'ють, а потім росіяни кажуть, то ну що ж ви, хлопці, що ж ви таке робите? Дружний вогонь. По-іншому, а там знову російська нафта. Тому що це працює цей тіньовий сірий флот, який там, забув його фамілію, там підприємець з Кардіфа для росіян організував, там дружбан Сєченова. Ну, тобто от, якщо простіше, російську нафту везуть танкером під прапором там якоїсь латиноамериканської демократії, так? Кого завгодно. Так, кого завгодно там. І по ньому луплять ті ж самі хусити, тому що вони просто не знають, що там же дружню нафту перевозять. І от давайте будемо аналізувати, які удари були. НПЗ, перекачка, Петербурзький нафтовий термінал, да? З нього багато відгрузки йде по цим портам. Потім вони, ну, взагалі виходять з Балтики і потім Середземне море, потім через канал Червоне море, туди вже Індія, Китай.
Чорноморський, вірніше, Петербурзький нафтовий термінал. Потім дуже серйозний удар по Ярославу. Там не просто переробний завод «Славнафти», там вузловий такий пункт перекачувачий, там з різних сторон до нього підходить, відходить. Дуже серйозна там точка, одна з головних вузлових точок нефтеперекачки Росії. Удар по ній. Да? Далі дивимось. То все. Це виход, один з трьох виходів, які йдуть на Червоне море. І з нього відправляється майже там 40-50% всього експорту нафти з Росії. І потім та історія, яка я розповідав про хусітів. Да? Далі. Там залишилось ще термінал Новоросійськ, дуже потужний, і Сочинський термінал. Але удар по ТОПСЕ – це більш не стільки там перекачки, скільки там переробка нафти. Ну, це теж важливо, тому що десь 60-65 десь мільйонів тонн, так рахується, вони йдуть вже в переробленому вигляді ці нафтопродукти. І удар по Усть-Лугі, знову повертаємось там на північ, це не просто там переробка, там і термінал нафтовий. І от вони там дуже радісно сказали, ми відновили роботу чого? Термінала. Термінала. Ну, тобто вони зможуть ще зараз там трохи відгружати, але сама переробка і відправки на експорт нафтопродуктів перероблених, які мають більш додану вартість, вона зараз там бракується. Да? І ось що ми будемо дивитися на, і що ми будемо дивитися з точки зору їх клієнтів, їх покупців російських, то я думаю, що оці 30%, які займають вони в експорті Китаю та Індії, а це 90% взагалі всього російського експорту нафти, то я думаю, що і Китай, і Індія свої оці відсотки зменшать, тому що ризики збільшились, і страхові виплати збільшились, і все це не дуже надійно. І я думаю, оцими ударами було нанесено дуже серйозне поранення саме по тому грошовому потоку, який отримує Росія, і за рахунок якого вона має можливість нам виплачувати оці грубові, наймати оцих добровольців за якісь для росіян скажені гроші. І ну, вони ці гроші так серйозно використовувати для свого озброєння не можуть, тому що проблеми з закупками все ж таки є. Проблеми з комплектацією все ж таки є. І по ракетам, і по дронам, і по іншим системам все ж таки. Ну і продають вони, Костянтине, і продають вони за юані, і за рупії. Слухайте, а от якщо говорити про географію, якщо говорити про Туапсе, Новоросійськ, Усть-Луг, так ви, якщо взяти так циркуль і провести, і подивитись, дистанція ударів по стратегічним об'єктам російської економіки збільшується? Якщо ми з вами станемо там на якийсь корабель і почнемо з циркулем і секстантом рисувати круги, то буде дуже цікаво. Скажуть, що якісь Магеллани там з'явилися. Так, географія збільшується, дальність збільшується. І я думаю, що це не є якимось таким дуже великим значенням. 1250 і такий кілометраж, я думаю, що це не кінець. Те, що зараз... Це лише початок, я сподіваюся. Думаю, так. Да. Те, що під Нижнім Новгородом там чи то посадили, чи то збили, чи щось там трапилось з якимось там нашими дронами, це каже про те, що ми туди націлились. А там у нас є Казань, Саратов, Екатеринбург, і це дуже серйозні, найпотужніші такі комплекси ВПК. Там є дуже багато чого. Ну, крім там, я маю там Москва, Московська область, там Санкт-Петербург, це два таких потужних військово-промислових хаба. А от ще дуже серйозні, це Казань і Саратов. Ну, Костянтино, у мене пропозиція, залишимо це в якості такої приємної несподіванки. Це перспектива. Перспективної, приємної несподіванки. Я з вами ось про що ще збирався поговорити, так? Видання
австралійське, з Австралії, Australian Financial Review, видало матеріал, в якому йдеться про те, що минулого року високопосадовий представник Військово-повітряних сил України нібито заявив, ну це видання оприлюднює, а австралійцям у Києві не уточнюють, яким саме, двом австралійцям у Києві. Цікаво, скільки австралійців, в принципі, в Києві зараз. Що не зацікавлені у передачі 41-го списаного винищувача F-18 «Hornet» від Австралії. Ну, вони справді списують ці машини. Це більше машина розроблялася для палубної авіації, так? Ось. Що в принципі, вам відомо про цей тип літака? Ну, по-перше, я в цьому високопосадовцю українському, я потиснув руку і сказав, я вас цілком підтримую в тому, що ви кажете, що нам це і не потрібно, нам не треба це брати. Забракували навіть. Ви так F-18 сходу. Ні, я забракував не F-18. Я забракував 41 літак австралійських військово-морських сил повітряних. Ну, те, що базується на кораблях. Це літак для палубної авіації. Тому що це сама перша версія, сама перша модифікація цього «Хорнету». Вона дуже стара. І там, ну от уявіть собі, у нас який у нас головний виклик? У нас наші винищувачі повинні конкурувати в просторі проти Су-35, щоб вони мали можливість збивати там Су-34, Су-30 і таке інше. А у цього Хорнета модифікації А, в нього радар, який, ну, от більш серйозні версії, там CD, це теж старі. Там радар 150 кілометрів. Це, ну, трохи краще, ніж у нашого Міга, але він не буде розуміти, що сталося, а він вже буде збитий там Су-35. Ну, от щоб розуміти, що до чого. Що це не просто у мене там якісь емоції, там якісь там подобається, не подобається. Дуже конкретно. Цей літак не здатен конкурувати в повітряному просторі з навіть Су-27 буде до нього серйозна проблема. Цей літак колись був збитий в навіть більш серйозній модифікації FA-18C російським Мігом-25. Це ще там, коли там була ще якась війна іракська, одна з іракських війн. Тобто цей літак не кращий за F-16 в тих вимогах, які нам потрібні. Може, комусь там дуже подобається, що в нього там дуже крипуча передня стойка шасі. Ну, це дуже так. Ну, це я не бачив, що ламалося F-16-го там за виключенням трьох випадків, причому там були помилки пілотів. Але все інше, я не бачу жодних переваг ні в швидкості, ні в бойовому радіусі, ні в стелі, ні в. Ну, коротше, я ні в чому не бачу його переваг. Те, що вони є, це дуже гарно. Але це тільки від направлення нових якихось ресурсів на те, щоб його освоїти, щоб зробити якусь інфраструктуру. Самі австралійці його списали, чи то в 18-му, чи 19-му році, тому що там була дуже велика кількість у них проблем з модернізацією. Модернізація цих літаків проводилась якимось таким чудовим способом, що там нема двох однакових літаків. Ну, по обладнанню, по складу радіотехнічної апаратури. Но саме головне – це локатор. Це локатор, який не зможе бачити. Якщо тут такий є нюанс. Якщо це палубний літак і поруч з ним літають засоби, ну, тобто літають авакси, то він має можливість знати про те, що коїться. У нього така інформація є.
А у нас немає цих аваксів. І ми не зможемо ці літаки забезпечити необхідною для них інформацією, щоб вони заздалегідь бачили ті цілі, ті самі Су-35, Су-34, Су-30. Костянтине, а як перехідний варіант? Тобто ви так обмовилися, що все одно він ліпший, ніж ті міги, які у нас на озброєнні, ну, даруйте, з 90-х років не відбувалося модернізації. Ну, на жаль. Так політики ставились до рідної армії. Чи не варто тих, ну, скажімо, зусиль з побудови і створення інфраструктури, щоб цим займатися? Але, можливо, ще один момент. Якби Україна отримала ці F-18, чи була б загроза, що ми не будемо далі продовжувати, ну, точніше, з нами не будуть далі продовжувати розмову про F-16? Та, ну, психологічно скажуть, ну, дивіться, у вас вже Хорнети є. Та така загроза могла би бути? Ні. Там було дуже коректно все зроблено. Я не знаю, чому це розганяється зрада. Взагалі, там, якщо так дуже прискіпливо придивлятися до цього процесу, то таке є враження, що там не все чітко з точки зору там якихось неправильних інтересів. Не хочу там більш жорстко це казати. Тому що насправді був підписаний контракт між однією американською приватною компанією на викуп цих літаків у австралійців. І плюс до цього там 46 літаків, плюс 5 – це тренувальні літаки. І коли почалися ці розмови про те, що продати їх Україні або передати Україні, то ця компанія тут же сказала, що ми згодні, ми там готові, ми там все зробимо, ми там щось доробимо. Тобто вони збирались на цьому процесі ще якось там заробити якісь гроші. І те, що з'явилось потім в наших засобах інформації, дуже таке серйозне вославлення, я би сказав, цих літаків F-18 – модифікації А, тобто це саме початок, це тільки з цього, що починалось. Вони не модернізовані серйозним чином, з локаторами, які там дуже, чесно кажучи, просто сліпі. І тут якась така тема була, що у нас так дуже гарно почали відзиватися про ці F-18. Я не розумію, чого. Ми фіналізуємо, Костянтине, маємо вже виходити з ефіру. Тобто тут ще треба думати і дбати про українських пілотів, так? Тому що це і питання їхньої безпеки. Дякую. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Я просто продовжую про це думати. Літати із сліпими локаторами – це, звісно, не та історія, яка нам потрібна. Але сподіваємося, що процес отримання Україною F-16 прогресує. Шановні, вдячний за вашу увагу. Здається, це завершення, фініш моєї частини ефіру. З вами був Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.